Тревел-блогери Макс Узвел і Оля Манько знімають нову серію для свого ютуб-каналу про Тернопіль. Подружжя веде найпопулярніший україномовний канал про подорожі Україною, розповідає Макс. Одна з основних функцій нашого ютуб-каналу – це якраз розказати людям, яка ж краса є у нас в Україні, для того, щоб люди, по-перше, знали, після цього цінували і потім зберігали це. Тому що часто у нас як? За кордоном гарно, а у нас що, у нас нічого немає? І ми показуємо, секундочку, люди, подивіться, які в нас красиві гори є, які в нас річки. Треба подорожувати Україною і берегти те, що ми маємо. Ютуб-канал Узвел і Манько створили 2 роки тому. Коли почалась повномасштабна війна, роботу над ним призупинили. Зараз, каже чоловік, знімають нові серії. Почали з Ужгорода, а Тернопіль – друге місто, про яке вирішили розповісти. Ми відкрили для себе, виявляється, що наш канал – це такий психотерапевт. І люди, коли дивляться наші відео, вони перезавантажуються, відновлюються морально і психологічно. І ми зрозуміли, що ці відео потрібні людям. До Тернополя приїхали на 3 дні, каже Оля. Встигли оглянути центр міста, а ще записалися на екскурсію драмтеатром. Ми стараємося завжди показати місто сповна, тобто всі аспекти. Так вийшло, що сьогодні була дитяча екскурсія в театр, і через туристичний інформаційний центр Тернополя нам сказали, що є така можливість, можна доєднатися до групи. Тому трошки вийшла така комічна ситуація, що такі маленькі школярі, а ми з ними. В Тернополі виявляється, от є така цікавинка, особливо, що тут навіть ця екскурсія вже театралізовано подається. Тут незрозуміло, звідки вибіг козак з шаблюкою, почав там махати, дітей по кабінетам поводив. І цікаво, до речі, я не знав цього, виявляється, що тут є підземелля в театрі. От. І туди можна потрапити. Цього року подружжя дещо змінило формат свого каналу. Зокрема, почали збирати гроші на допомогу армії, розповідає Макс. Армії. Ми вже зібрали, до речі, на позашляховик. Зараз якраз в процесі його купівлі. От, за це величезна подяка людям. Ми допомагаємо розвиватися малому локальному бізнесу. Тому що війна – це, в першу чергу, працююча економіка. А ще, каже Оля, їхні відео мотивують російськомовних людей розмовляти українською. Нам зараз багато підписників пишуть, що вони вчать українську мову завдяки нашому каналу. Тобто вони дивляться відео, слухають, як ми розмовляємо, і таким чином надихаються, по-перше, розмовляти українською, а по-друге, вчать так українську. Тернопіль – це місто, в якому видно, що життя триває. От воно продовжується. Кафе працюють, ресторани працюють, театр, вистави. Ну, не кожен день, а по вихідним є. Діти на екскурсії приїжджають, той же ж пароплав по ставу ходить. Скоро вийде серія. Дивіться. Соломія Струз, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.